Україна вперше відзначає нове історичне свято, яке приурочили до Дня розквіту української державності, до Дня хрещення Київської Русі. Ця подія не просто ще один святковий вихідний, а нагадування світу, що Україна є давньою європейською державою з величною історією, а не просто уламком колишнього Радянського Союзу. Цей день відзначили і у Чернівцях. Подробиці далі. Сотні років українців роз'єднували, сіяли розбрат та намагались змінити або привласнити нашу історію та досягнення. Очікується, що День української державності сприятиме утвердженню та збереженню нашої історичної спадщини, захисту національних інтересів України та нівелюванню фейкових наративів з боку російської держави-агресора. Головна мета – це перше об'єднання всіх українців навколо своєї історії. Ми повинні зрозуміти, що українська історія, вона не обмежиться лише 30 років. Не залишився, а має тисячолітню історію. І тисячі років ми виборюємо свою державу, і свою свободу, і свою мову, і культуру, і право говорити своєю мовою. Започаткував традицію відзначати День державності президент Володимир Зеленський, який підписав відповідний указ рік тому. Сьогодні, я рахую, досить велике свято для нашої країни, День державності, який відмічається вперше. Розумієте, це історія багатомільйонного народу, да? Тисячолітня історія, яка народу, який вже має декілька десятків поколінь, своїми сталими традиціями, своїми звичаями, своїми героями, своєю церквою, своєю вірою. Це дійсно важливе свято, і я надіюся, що це свято буде активно продовжувати відмічатися однозначно і на майбутніми нашими поколіннями. Відзначити День української державності та подивитись на заходи, які підготували творчі колективи Буковини, зібрались чернівчани та гості міста. Прийшли на подію і представники міської та обласної ради. Зокрема, новопризначений голова ОВА Руслан Запаранюк, міський голова Роман Ключук та Микола Гуйтор, перший заступник голови обласної ради. Символічно, справді, що перший раз за півтора року до міської ради і разом з міським головою, з керівництвом обласної ради прийшов голова військової адміністрації. Це дуже добре, це показує те, що ми зараз об'єднані і ми повинні бути разом спільно в розбудові країни і Буковини, і Чернівців в цілому. Я сподіваюся, що сьогоднішнього ми будемо разом пліч-о-пліч працювати на спільну ідею і спільною мрією, то все-таки жити в хороших, заможних Чернівцях і в багатому краї Буковина. Перше за досить довгий період і місто, і область об'єднались заради змін на краще, яких можна досягнути лише спільними зусиллями. Мені здається, навіть це не тільки важливо, це символічно навіть, це можливо якийсь початок нового. Початок нового для нашого краю. Неймовірними виступами буковинських колективів організатори вразили глядачів, які особливо відзначають видовищність заходу та важливість Дня державності. Дуже хочу, щоб Україна у нас була незалежна, щоб вона була свободна, щоб вона була демократична. Дуже дякую сьогодні правительству, що зробили перший рік таке свято. Дай Боже Україні жити і ніколи не помирати, ніколи, щоб не було війни. І всіх расистів треба забрати звідси з цієї землі. Хай буде мир. Слава героям! Україні слава! Ми з першої хвилини там стояли, потім сюди прийшли, так аж до душі все тронуло. Неймовірне враження, тому що це було найкраще свято, на мою думку, за часів незалежності організовано все в такий піковий, складний для нас час, де в мене проявлялися і до сих пір, як я от згадую, в мене сльози на очах, тому що все об'єдналося, і сум, і біль, і гордість, і радість за те. І я пишаюся тим, що я українка, що я живу в такій великій державі, вірю в її щасливе майбутнє, вірю в те, що все буде з нами найкраще. І я вірю в те, що ми найкраща європейська країна. Організацію низки заходів планували заздалегідь. Підготовка до святкового концерту тривала близько 2 місяців. В нас був такий сьогодні, знаєте, мікс. В нас були і позашкілля з освітою, той чудовий номер танцювальний, дітки фантастично, попри те, що це бруківка, нерівна поверхність. Я знаю, вони фантастично виступили. Так само до нас було залучено тріо класік, хлопці з університету, які фантастично наживо співали. Фактично хотіли зробити так, щоб вкотре Україна прозвучала, щоб вкотре Україна прогриміла, тому що
Лише українська нація здатна витримувати і робити неможливе. Якщо інша нація давним-давно би склала руки і схилила голову, то українці всупереч всіх прогнозів і всупереч всьому тому, що пишуть, добре чи погано, українська нація показує не просто кулак. Це для мене космос і це фантастика, тому що ми з такою силою надприродньою бережемо і воюємо за свою свободу, землю і волю. Навіть незважаючи на черговий ракетний обстріл та повітряні тривоги, святкування Дня Державності відбулось по всій країні, аби нагадати не тільки українцям, а й світові про наші історичні досягнення та про те, що Україна – самостійна, вільна і неподільна держава. Софія Мелешко, Олена Крічко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер телеканал «Січ4».